Прощальний вальс, квіти та сльози. У школах Кам'янського сьогодні пролунав останній дзвоник. Понад 1000 випускників вирушили у доросле життя. Кожен заклад обрав власний формат святкування. Хто має укриття, влаштували свято наживо. Святкову лінійку провели і в ліцеї номер 1. З його порогу сьогодні пішли зо 30 дітей. Як випускників провели в доросле життя, бачила Анастасія Вільхова. Дитячий гомін на шкільному стадіоні, щемливі слова та прощальний вальс. Попри дистанційне навчання, у першому ліцеї Кам'янського свято для учнів все ж таки організували. Катерина – одна з випускниць. Ділиться, план на майбутнє вже має, але ще не відчуває, що шкільне життя позаду. Понимаешь, что ты будешь приходить только в школу, как в гости, но уже не будешь посещать уроки или прогуливать, или в столовой в очереди стоять. Очень сложно. Но я пытаюсь осознать, но пока не приходит это осознание, все равно как-то. Кажется, что завтра еще будут онлайн-уроки, или там завтра надо будет прийти помочь отнести книги. То есть еще нет такого понимания, что все закончилось. Підтримати Катерину прийшла мати. Вона – вчителька молодших класів першому ліцеї. І вже тоді, 11 років тому, стала й першою вчителькою для донечки. Дітям вчителів найскладніше. Ну, по-перше, вимоги до них, звісно, дуже ставляться такі високі. Ну, а взагалі мені пощастило з дитиною. Ми зробили з батьком все, що від нас залежало, щоб столиця і наша країна отримала дитину, яка хоче навчатися, може навчатися. І я сподіваюся, вона не хоче нікуди за кордон, вона хоче тільки бути в Україні, і я цим пишаюся. Особливий день сьогодні і для пані Ольги. Вона – класна керівниця 11-го Б. Це її перший випуск. Жінка згадує, як познайомилась з тодішньою малечею. Ох, вони башкетували, де тільки могли, як тільки могли. Але зате було з ними весело. Так? На них завжди можна покластися. Вони такі добрі, вони щирі, вони чуйні. Найкращі діти у світі. Останній дзвоник з концертом від 11-класників. Танцювали і прощальний вальс. Кажуть, до нього готувалися попри тривоги. Готувалися дуже складно. Було багато репетицій в нас, були сирени, багато сирен було. Ми ховалися, було дуже страшно під відкритим небом тренуватися. Але вивчили танок та будемо танцювати. Завітав на останній дзвоник і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Він привітав випускників. Найактивнішим вручив подяки. Подякував і їхнім батькам. Хочу привітати наших випускників, які в цей непростий час закінчують школу. Хочу побажати вам, щоб обов'язково всі ваші мрії, всі ваші цілі обов'язково здійснилися. Все, що ви ставите перед собою в вашому майбутньому житті, щоб воно обов'язково здійснилося, ви працювали на благо нашої країни. Сьогодні в Кам'янському останній дзвоник лунав для більш ніж 1000 11-класників. Тепер у планах успішна здача екзаменів та випускний. Урочистості планують з дотриманням усіх заходів безпеки. До випускних у нас індивідуальний підхід. Якщо заклади, які мають укриття, і це знову ж таки буде це зібрання тільки для випускників, для такого вузького кола, або це поза межами навчального закладу, там, де є укриття, ну, наприклад, в театрі, там, якщо є укриття і так далі, то в нас пройдуть в такому в звичайному форматі випускні вечори. Випускні в Кам'янському заплановані на 1 липня. Тоді відмінникам вручать медалі. Цьогоріч у місті 28 медалістів, 10 срібних та 18 золотих. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».